кілька десятків вогняних зарядів злітають у небо. Це недочасне святкування Нового року. Так, наочно пожежні інспектори тестують придбані у столиці фейерверки. Застерігають, щоб різнокольорові вибухи подарували радість, вони повинні бути сертифіковані. Ось тут наведено ДСТУ 4105. Це говорить про те, що фейерверк, який я тримаю в руках, сертифікований у нас в Україні та дозволяється до застосування. А на цих петардах навіть не було україномовного маркування, лише китайські ієрогліфи. Їх вітчизняні вогнеборці не знають, тож і не радять купувати. Проте випробовують. Фейерверки тест не проходять. Земний вовчок. Але невідомого виробництва навіть я не зміг ідентифікувати, тому що там написано китайською мовою. От. Небезпека чатує і з боку невинних, на перший погляд, дитячих бенгальських вогнів і хлопавок. Ну, це такі маленькі. Бачите, спрацювало мені в руку. Навіть попри неочікувану ліквідацію Міністерства надзвичайних ситуацій і перетворення його на державну службу у складі Міноборони, вогнеборці в бойовій готовності. Спокій українців у новорічну ніч будуть охороняти 20 тисяч пожежників. Я думаю, задачі будуть одні і ті ж. Наша головна задача, щоб ми допомагали і приходили на допомогу гражданам України. Вогнеборці попереджають, загроза виникнення пожежі у будь-якому помешканні надзвичайно висока. Коли на ялинці китайська гірлянда та пластикові іграшки, достатньо іскри від петарди чи короткого замикання, щоб новорічне деревце спалахнуло. Далі ж, кажуть пожежники, квартира може вигоріти за лічені хвилини. Не ступити до осіння. Рятувальники попереджають, аби ошатно вбрана новорічна красуня не принесла до ваших домівок лихо та пожежі, а лише веселий новорічний настрій, не потрібно забувати про пильність та обережність. Андрій Ковальов, Андрій Верстюк, 5 канал.